Про ці та інші події далі детальніше. Зранку близько 8 години в місті почався снігопад. За короткий час вулиці та дороги Южного опинились під снігом. Опади супроводжуються сильним вітром. Наразі завірюха не припиняється. В місті в посиленому режимі протягом дня працює 7 одиниць спецтехніки. У розчищенні снігу задіяні комунальні служби «Южтранс», «Екосервіс» та «МЖКЦ». На період погіршення погодних умов в порту Южний змінено графік роботи. В денних працівників – вихідний. Необхідна техніка для розчищення доріг підприємства і міста в повній готовності. На сьогодні накоплення снігу відбувається між домами, у внутріквартальних проїздах, там, де сніг укладається. За пределами міста велика швидкість вітру, сніг на автодорогі не задержується. Тільки на забезпеченні движення і роботи транспорту задіяно 3 одиниці. В случае необходимости будут дополнительно задействованы кошевые погрузчики. То есть это только автомобильная специальная техника, это грузовые автомобили, оборудованные отвалами. Дополнительно будут, в случае необходимости будут вызываться кошевые погрузчики на очистку, как мы делаем постоянно.